Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Замість «ми вам рекомендуємо» пишуть «вам необхідно». Замість формулювати прохання, вручають припис. У Чернівцях водоканал змушує городян самотужки вести лічильники на повірку та ще й за власні кошти. Хоча згідно із законом України про метрологію, в статті 17 йдеться, що цю послугу повинно надавати якраз комунальне підприємство, та ще й безкоштовно для споживачів. До народного контролю звернулися обурені мешканці, котрим набридло отримувати саме такі листи щастя. Прислали нам погрожуюче повідомлення, щоб ми на протязі 2 тижнів лічильник повірили за свій кошт і зняли і привезли. Я вмію рахувати гроші свої. Я їх заробляю чесним трудом. Для чого я повинна платити? У мене кожна копійка, кожна гривня – це є гроші. У Чернівцях контролери водоканалу розносять споживачам повідомлення. Якщо прийшов час для повірки лічильника, то беріть і повіряйте. Самі. Інакше. Сказали, що якщо не повіриш, людина не повірить лічильник, значить знімуть лічильник з балансу і будуть платити по січенню труби. Тобто, скільки за сутки витече води, стільки людина має заплатити. Це проблема всіх людей, тому що вони всіх людей нажухали тут. Багато людей вже виконало вимогу контролера. Але я врахую, якщо в водоканалі розсилають такі неграмотні повідомлення, значить вони або безграмотні люди там працюють, і треба, щоб мер міста, депутати нас захищали. Не тільки тоді, коли ми йдемо і голосуємо за них, а зараз. Пані Михайлина вичитала закон, котрий захищає споживачів у цьому питанні. Про нього знають не всі. Я і не знав, що є такий закон. Я знаю, що приходить контролер, сказав, от, посмотрел показання, говорить, записав собі. Собрался і пішов, все, зняв пломбу, говорить, вот, снімете себе самі щочик, віднесете його на перевірку, потім перезвоните ко мені. У законі йдеться, що кошти на повірку закладені у тариф. У Чернівцях ситуація не збігається із законом. У тариф нічого не закладено, та й лабораторія сама потребує повірки, стоять на своєму у водоканалі. Ми не можемо її зобов'язати відповідно до чинного законодавства робити повірку за свій рахунок. Це наш зобов'язання. Ми орієнтуємося на добру волю населення, щоб вона війшла в даний час положення копичинності водоканал, тобто, щоб робили повірку лічильника за свій рахунок. Якщо ж споживач відмовляється, комунальне підприємство не може. Виходить, лічильники роками стоять із протермінованою перевіркою. Покарання за це немає. За кілька місяців тариф таки переглянуть, бо ситуація патова. В цьому році будемо включати, тому що у нас по місту ахова ситуація з повіркою лічильника, 75% лічильників не повірено. Якщо включать, то й вартість води відповідно зросте. З іншого боку, більше не буде неправомірних вимог викладати власні кошти за чужі клопоти. Анатолій Нікіфрек, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.